Планета кіно. Це щось. Повернутися. Це самогубство. Забирайте бабки і ходу назад. Це по 2,5 мільйони баксів кожному. Якщо виберетеся живими. Він не збрехав. Сідай, якщо хочеш жити. Ти що, новий дикий пес? Це шикарно! Оце улов! Це справжня гра! Без правил! Номер 61! На вихід! Номер 61! Вночі вшиваємось.